ัสดีค่ะ Welcome to Vilai Thai Wellness and ขอบคุณค่ะУ Нідерландах з 11 травня запрацювали салони краси та перукарні, як видно, з мого волосся. У Нідерландах з 1 червня запрацюють кафе та ресторани. Головна умова, щоб гості та персонал дотримувалися дистанції. І в Амстердамі один з ресторанів вже готується приймати клієнтів. Вони вигадали дуже цікаву ідею, як можна дотримуватися дистанції вечеряючи. Створили ось такі теплиці. Як ви бачите, персонал ресторану дотримується дистанції. Для подачі їжі вони використовують дерев'яні дощечки, щоб не контактувати з клієнтами. В першу чергу я хочу сказати, що це дуже креативна ідея, це оригінально та унікально, і ми дуже вдячні за можливість бути тут і насолоджуватися. Теплиці призначені для людей, які проживають разом, які у побуті обмінюються усім один з одним. Отже, це для пар, які вже знають один одного. Тож побачення з незнайомцем не світить. Зараз тут 5 теплиць, але в планах у власника збудувати ще 4. Цей ресторан запрацює 1 червня, як і усі інші. Зараз тут відбуваються такі тестові вечері, які проводять власник ресторану та люди, які тут працюють зі своїми родичами. Це вже третій тест. Першого разу ми робили дуже просто. Лише перевіряли, як воно сидіти всередині із тарілкою салату. І відчуття було чудовим. Потім вирішили, давайте спробуємо знову. І тоді ми почали готувати і взялися подавати страви. Цікавлюся у власника, що було у скляних теплицях до перетворення. Це були експериментальні зелені теплиці, і вони були побудовані для арт-проєктів. Перший проєкт у нас був у 2017 році. Мисткиня з Німеччини Діана Шерер працювала над проєктом Spectrum Crops. Вона вирощувала різні рослини під різноманітними кольоровими фільтрами і вивчала, як світло може впливати на форму рослини. За його словами, це не просто вегетаріанський ресторан, а цілий арт-центр, а ще аромалабораторія і місце, де творчі люди можуть втілювати свої ідеї.